Ну, щось воно таке буде. Так, ну і лекції я буду читати українською мовою. Ну, це принципова позиція, хоча українська не є моєю рідною мовою. Я вибачаюся за ці русизми, які в мене, звісно, буде. Вас же все записують. Цікавий початок. Отже, перше питання. Що таке дискретна математика? Та ніхто не знає, що таке дискретна математика. Це комплекс математичних дисциплін, який виник десь всередині минулого століття. Отак. Отак? Ну, те, що мене не видно, то таке. Головне, щоб не чутно було. Отже, дискретна математика виникла тоді, коли почали розвиватися комп'ютерні системи. Чому? Тому що математичний аналіз, він працює з неперервними об'єктами. Так? Тобто це те, що можна ділити, а воно все ділиться і ділиться. Дискретна математика працює з об'єктами, які можна перерахувати. Тобто дискретно. Конкретна кількість може бути. І комп'ютерні системи, вони саме так і працюють. Тобто все, що виконується в комп'ютерних системах, його може бути дуже багато, але воно скінченне або звичайне. Тобто це все можна певним чином описати, ну, певну мову алгоритмічну. Різні вчені, різні дослідники, вони включають у дискретну математику різні напрямки. З того, що включається у дискретну математику, ми в нашому курсі будемо досліджувати в першу чергу теорію множин та теорію відношень. Це, як я вже казав, абетка математики. Тобто це ті літери, без яких ви взагалі нічого розуміти не будете. Так? Ось. І на це ми витратимо перші 2 місяці. Це буде перший цикл. Завершимо ми його основами комбінаторики. Ось. А потім ми будемо вивчати теорію графів. Ну, графи — це найпотужніший засіб візуалізації процесів. І там є певна математична теорія, яка дозволяє все, що можна обчислювати, знаходити, доводити. Ось. І ми це будемо досліджувати. І завершимо ми теорію автоматів та формальних граматик. Ну, по суті, це те, як працюють взагалі будь-які, в тому числі комп'ютерні програми. Тобто, як будується програмний код. Ось, якщо встигнемо, то ще й теорія компіляторів трошечки зачепимо. Ось. Ми не будемо розглядати математичну логіку, тому що у вас буде окремий курс з математичної логіки наступного семестру. Ми не будемо розглядати абстрактну алгебру, тому що наступного семестру у вас буде окремий курс абстрактної алгебри. Ось. Але, повірте, того, що ми будемо розглядати, вам подарунок. Ось. Ну, а ми починаємо з... теорії множин. Знов-таки, у вас повинно виникнути перше запитання. Що таке множина? І знов моя відповідь буде... Ну, ніхто не знає, що таке множина, так? Георг Кантор, німецький математик, який винайшов взагалі цю теорію, він запропонував інтуїтивне визначення множини. Його ми зараз сформулюємо. Множина англійською мовою set. Це певна сукупність об'єктів, які ми можемо розрізнити між собою, які не повторюються, і які об'єднані нашою інтуїцією, за якоюсь певною ознакою. Можете просто продиктувати? Що? Продиктуйте ще. А те зараз... Дивіться, я кажу, потім я пишу, а потім я повторю. Ага. Ви за цей час встигаєте все записати і зрозуміти. Чого?
Ну, жена, це певна сукупність об'єктів, які ми можемо розрізнити. Які не повторюються. Які об'єднані в цьому жену, як в єдине ціле, ну, фактично нами, от, за нашим бажанням. Студентів потоку прикладної математики фізико-технічного інституту, ну це множина. От сидять об'єкти, я вас можу розрізнити поки що. Ось. Ви не повторюєтесь, тут близнят нема, здається. Ось. І ви об'єднані в певне ціле, бо ви потік ефір. Множина парт у цьому залі, ну теж зрозуміло. Множина студентів і парт у цьому залі. Знову таки, я можу відрізнити студента від парти, парти від парти, студента від студента, так? Ось. Тобто ми можемо об'єднувати множини, ну, фактично все, що завгодно. І тому це визначення, воно підкупає своєю простотою. Тобто, ну, всім зрозуміло, що таке множина. Так? Ну, от взяли, і оце множина. Але ми називаємо це інтуїтивним визначенням. Чому? Тому що воно не є формальним. Воно не є математичне. І наприкінці лекції ми побачимо, що ось таке визначення множини призводить до парадоксів. Тобто до об'єктів, які фізично не можуть існувати. Ну, але поки що, якщо в нас вже є такий математичний об'єкт, треба навчитись з ним працювати. В першу чергу, треба навчитись його зображати, щоб всі розуміли, про що йдеться. Способи подання множин. Подання або представлення. Їх є 2,5. Явний спосіб. Ми беремо і перелічуємо всі об'єкти, які входять до даної множини. Тобто, наприклад, множина А. Оце множина літер латинського алфавіту. Множина B – це множина значень, які можуть приймати певні біти у комп'ютерних системах. Множина C вона складається з ялинки та їжачка. А множина D з нуля, одиниці та ялинки. Ще раз. Все, що завгодно. Ми використовуємо певні службові символи. Так? Множина позначається фігурними дужками. Об'єкти перелічуються черзком. При цьому зафіксуйте, порядок об'єктів у множині неважливий. Тобто, якщо в мене є множина B2, що складається з одиниці та нуля, то це все одно, що множина B, яка складається з нуля та одиниці. Чи бачите ви певні складнощі в такому представленні? Їх дві. Так, перше очевидно. Та? От я там навіть трикравку використовував. Якщо об'єктів забагато, якщо об'єктів забагато, то ну, їх перелічення буде займати дуже багато часу та місця.
А більш того, ну, в мене може бути, наприклад, нескінченно множина. Тобто об'єктів буде настільки багато, що їх не можна перелічити за розумний час. І ще одна така синтаксична в'язка. Ну, якщо я хочу, скажімо, включити до множини об'єкт кома або об'єкт фігурна дужка. Ну, там, це рідкісні випадки, але була таке, ну, тоді використовують лапки в якості до окремого службового символу. У нас такого не буде. Але що робити з великими множинами? Наявний спосіб. Ми об'єднуємо в множину всі об'єкти, що задовольняють певні властивості. Що тихає? Будемо позначати ось так. П – це певна властивість. А науковою мовою предикат. І це говорить істина, якщо ця властивість виконується, та не істина, або лож, кривда. Одиниця, якщо виконується властивість, і нуль, якщо не виконується. Так? Ось. І тоді я можу задати множину x, як всі елементи x, для яких виконується задана властивість. Позначається це ось так. Або альтернативний спосіб. Ніякої різниці між цими способами немає. Тобто можете ставити двокрапку, можете ставити риску. Це одне і те саме. Ну, наприклад, множина всіх парних чисел, всіх натуральних парних чисел, так? Задається за допомогою ось такого предиката, який ми описуємо словом. Можемо описувати словами, можемо більш формально. Це як буде. Третій спосіб графічний. Ну, це не спосіб представлення множини, це спосіб її візуалізації. Називається діаграма Ойлера-Венна. І виглядає, ну, щось. О, це множина. Це такі кола, може бути не кола. Діаграму ми не можна подати множину, тобто ми не будемо знати, які там є об'єкти. Але можна дуже зручно візуалізувати операції над множинами, і ми до цього ще прийдемо. Так, чи тут все зрозуміло? Добре. У нас є множини, які певним чином стандартизовані, і для них є спеціальні позначення. Ви ці позначення повинні знати. Порожня множина – це множина, яка не містить жодного елемента. Множина універсуму – це множина, яка містить всі об'єкти, які існують. Далі ми покажемо, що універсуму не існує, але поки що ми його введемо.
Множина натуральних чисел. А то просто n. Це n, але з товстою ніжкою. Я підкреслюю, що в нашому курсі 0 не буде вважатись натуральним числом. Тут є взагалі цікава ситуація. У Франції, Бразилії 0 вважається натуральним числом. В наших країнах 0 не вважається натуральним числом. Але іноді його зручно вважати натуральним числом і долучати до множини натуральних чисел. Ось. Але ну, в тому, як матеріал викладаю я, зручно вважати 0 не натуральним числом. А якщо він нам вже знадобиться, то ми ведемо спеціальну множину n0 цінних невід'ємних чисел. Чому n? Тому що натуральний. Ось це він знову таке. Насправді в природі існують лише натуральні числа, а все інше це вигадка людського мозку. Наприклад, множина цілих чисел. Чому Z? Може хтось знає? Герр Кантор, він був німцем. Цалян – це число. Для нього цілі числа вони були основні. Раціональні числа. Це множина всіх дробів, де у нас чисельник є цілим числом, а знаменник є натуральним числом. І надіюсь, ви тепер розумієте, чому я не хочу, щоб 0 був натуральним числом. Чому Q від латинського quotient – частка? То ще дві множини залишилися. Множина дійсних чисел. Ну тут я вже не можу ні описати, ні відчути. Чому так? Дізнаєтесь наприкінці жовтня. Ну, R знову тому, що R дійсний. Остання множина – це комплексні числа. Це знов-таки відбувало комплекси, склади. Що значить таке комплексні числа? Мнімий. Мнімий і квадрат равно мінус одиниця. Ну, для того, щоб речі. Бо я не знаю, що зараз у шкільному курсі вивчається в цьому напрямку. Але в курсі алгебри
це ж десь наприкінці жовтня, знаєте, що таке комплексні числа вже в повному. Добре. Тобто в нас вже є якесь розуміння, що таке множина. У нас же є певні множини, з якими ми довго працювали, але не знали, що то є множини, і вони певним чином позначаються. Тепер треба щось зробити. Ну, що можна зробити з множиною, так? Ну, по-перше, можна перевіряти, чи належить елемент множини, чи він їй не належить. Так? Українською мовою це дуже зручно читати. Елемент А є елементом множини А. Чому оце є? Це дійсно, це латинське Е, певним чином трансформоване. Зауважу, що, ну, синтаксис. Так, як майбутні програмісти серед іншого, ви повинні чітко дотримувати синтаксис. Якщо у вас є такий символ, то праворуч повинна стояти обов'язково множина, а ліворуч – все, що завгодно. Все, що завгодно, і в нашому розумінні може бути елементом цієї множини. Може розглядатися як елемент цієї множини. Тобто може стояти інша множина, наприклад. Числа, букви, об'єкти, матриці, поліноми, парти, студенти, зірки у Всесвіті – все, що завгодно. Якщо я пишу ось так, то об'єкт А не є елементом множини А. Він не належить цій множині. Ну, тут все просто, здається. Так? Тобто, ваша задача зараз – це навчитись правильно читати і правильно писати. Тобто, я пишу ось таке, а читаю, як А є елементом множини А, бо А належить множині А. Включення – це відношення між множинами. Множина А включається у множину Б. Або множина А є підмноженою множини Б. Якщо описати це відношення словами, то це означає, що всі елементи множини А одночасно є елементами множини B. І знову, що таке математика, ми стверджуємо лише це і більше нічого. Тобто ми не знаємо, чи є в Б ще якісь елементи, окрім тих, що є в А. Чи є в А взагалі якісь елементи. Ну, наприклад, порожня множина є підмноженою довільної множини. Чому? Ну, тому що всі елементи цієї множини повинні належати цієї множини. А які тут є елементи? Ніяк. Тобто, чи можу я порушити цю умову? Чи можу я навести елемент звідси, що не належить цьому? Не можу. Тому це визначення виконується. І ось цей принцип, коли для того, щоб порушити певне твердження, ви повинні навести контрприклад. Якщо ви не можете навести контрприклад, то ви не можете порушити. Він у нас буде використовуватись дуже часто. Так, тепер оце словесне твердження. Я зараз напишу, як його математика пише. Тобто множина А є підмноженою множиною Б. Тоді та тільки тоді. Коли для будь-якого елементу А того, що А належить множині А, випливає, що А належить множині А.
Тепер скажіть мені, чи зрозумілий вам цей запис? Чи є тут люди, яким не зрозуміли цей запис? Чесно кажіть. Добре. Оце логічна еквівалентність. Тобто оце твердження виконується лише тоді, коли виконується це твердження і навпаки. Тобто ці два твердження є однакові. А обов'язково в дужки? Ну, якщо не брати в дужки, то можна прочитати, що B еквівалентно, а не лежить тому, що є. Тобто це синтаксично. Я мав певний негативний досвід програмування на MVC. Там, якщо дужки поставиш, все ще забуде дуже. Ось. Оця феномена – це квантор. Квантор загальності. Кванторів взагалі є два. Ну, з тих, що в нас будуть зустрічатися. Квантор загальності, він вважається як будь-який або довільний. Або всі. І взагалі це англійське слово any. О, насправді не англійське, а французьке, але французьке я не пам'ятаю, тому я пишу, що це англійське. Це літера А, яку переробили. Є ще квантор існування. Який читається, як існує, може з уточненням деяких. І це від англійського що те, що йде після двокрапки, виконується для будь-якого елементу А. А що виконується? Логічний наслідок. Якщо твердження тут є коректним, то твердження тут також повинно бути коректним. Якщо твердження тут не є коректним, то нам пофіг. Ну, це дуже важливо насправді, тому що ось це. Так? Щоб зробити це твердження некоректним, треба підібрати такий елемент А, для якого ось це твердження буде невірним, а ось це твердження буде вірним. Але ми не можемо підібрати такого елементу А, тому що в порожній множині таких елементів не існує. Тому я не можу порушити це логічне наслідок. Для всіх елементів А, ось це твердження, якщо тут підставити порожню множину, воно буде некоректним. Логічний наслідок не порушується. Бо ну, це така типова помилка початківців. Вони бачать, що ця ліва частина логічного наслідку є некоректною, і все, сам логічний наслідок є некоректним. Ні. Наслідок перевіряємо на це. Так, ну. Чи є питання? Добре. Тоді строго хімічно. Визначається ось так. Значить, якщо описати це словесно, то всі елементи множини А є елементами множини Б, але в множині Б є ще елементи, яких нема в множині А. То, мабуть, ви запишіть це словами, а я зараз буду писати математично. Ми кажемо, що множина А є строгою під множиною множини Б, тоді та тільки тоді, коли А є під множиною множини Б, і одночасно з цим, я буду повторювати. Це амперсанд. Кому не подобається амперсанд, можете писати перегорнуту літеру В. Це одне й те саме.
існує такий елемент множини B, для якого виконується, що B не належить множині А. Значить, у нас новий символ, так? Ось цей амперсанд, або інше призначення ось таке, це логічне «та». Ми його ставимо, коли два твердження повинні бути істинними одночасно. Це альтернативна істинність. У вас може бути істинним або одне, або інше, або обидва одночасно, але щось одно повинно бути. Якщо B є порожньою множиною, то це твердження не є коректним. Чому? Тому що не виконується ось це. Тобто тут не буде існувати жодного виліку. Якщо B є не порожньою множиною, тоді так. Тобто ми зможемо підібрати такий елемент, який не буде належати множині ось цій, тому що ці множині не належать жодної елементу. Ня? Ня. Тепер очевидно твердження, визначення. Що таке рівність двох межин? Тобто ми кажемо, що дві множини рівні, якщо вони складаються з однакових елементів. Ну, це інтуїтивно зрозуміло, так? Але починаються вже певні складності. Якщо вони подані неявно, то треба перевіряти предикати, а це вже складно. Тому ось це словесне визначення ми будемо замінювати на формальне визначення, з яким будемо працювати. Ми будемо казати, що дві множини рівні, тоді та тільки тоді. Коли множина А є під множиною множини Б, тобто всі елементи А належать Б, і одночасно з цим всі елементи Б належать множині А. Тут є певна аналогія з числами, да? Якщо х більше буде рівні у, а y більше буде рівні х, там х та y дорівнюється до нуля. Ось. Ось таке визначення можна працювати вже досить ефективно. Це буде займатися так. Так, щось я забув. Тепер нам треба навчитись робити операції над множинами. У нас таких операцій існує декілька.
що у вас тут 5 клас алгебри, так? І ви зараз вчити надому всі операції. Перша операція – об'єднання. Об'єднанням двох множин ми називаємо множину, яка складається з елементів першої та другої множини. От зараз я підкреслюю, що це визначення, яке я сказав. Я його, мабуть, напишу словами, щоб ви бачили форму, якою йдуть визначення дискретної математиці. Тобто множина C називається об'єднання множин А та Б. Визначається високим символом. Якщо це множина, що складається з елементів, які належать до множини А, або належить множині Б. Словами, для чого витратив купу часу зараз? Бачите, як буде це визначено? По-перше, що ми визначаємо? Так, ми визначаємо об'єднання двох множин. Якщо мені потрібно оперувати у визначенні з цими множинами, я їх іменую. Тобто я можу сформулювати об'єднання двох множин, це бла-бла-бла. А можу формулювати об'єднання множин А та Б, і можу директивно звертатись до множини А і до множини Б окремо. Так? Називається. Так? Тобто тут ми переходимо до визначення. Власне. Визначення. В першу чергу ми вказуємо, який математичний об'єкт визначається. Тобто об'єднання множин – це множина. Не число, не літера. Це множина. Далі ми кажемо, як визначається ця множина. Тобто яким чином вона будується. Фактично ми описуємо ось цей предикат слова. Так ось, я від вас вимагатиму формулювати саме таку логіку. Оце якраз хочеш провести хорошу лекцію, просто ти кажеш, ні. Ось. Це зрозуміло? Тобто усі інші визначення я не буду писати словами, але ви повинні розуміти, як вони будуються, і тобто, питати вас я буду так само. Тобто ви повинні проговорювати всі коректні слова у правильному порядку. Зрозуміти, що таке об'єднання, нам допомагає графічне представлення. Так? Ось у вас є множина А, ось у вас є множина Б. Що є об'єднанням цих двох множин? Оце буде множина це. Так? Тобто якісь елементи можуть належати двом множинам? Чому може? Ну, якщо, скажімо, ось такі дві множини, ну, об'єднанням це буде все одно. Ось таке. Але ось якщо тут є елементи, якщо належать одночасно і А, і Б, в об'єднанні вони рахуються один раз. Тому що елементи всередині множини, вони не повторюються.
Далі ми будемо розглядати поняття мультиплів, що не можна повторювати елементи, але це буде не. Так. Зрозуміло? Друга операція перетину того межу. Довжина D є перетином двох множин, тобто перетином двох множин є множина, яка складається з елементів, які належать одночасно і в множині А, і в множині B. Тобто різниця в тому, що там була альтернативна істинність або в множину А, або в множину Б. Тут одночасно. І картинкою це. Малюється ось. Тобто це у вас множина А, це у вас множина Б, а ось це буде множина Б. Різниця. Self-difference. Різницю двох множин ми називаємо множину. Казати різницю множин А та Б, ми називаємо множину, все складається з елементів, які належать множині А, і при цьому не належать множині Б. Тобто ми взяли множину А і викреслили з неї ті елементи, які належать множині Б. Знов таки картинкою зручно. Ось множина А, ось множина Б. Значить, ось ці елементи належать множині B. Ми їх викреслюємо. І що залишається? Ось такий напівмісяць. При цьому зверніть увагу, якщо ви з множини А віднімете множину B, а потім об'єднаєте те, що вийшло з множиною B, ви не одержите множину А. Тому що віднімаєте ви лише спільні елементи, а об'єднуєте потім з усією множиною. Тобто тут нема аналогії з арифметичними операціями. Взагалі, різниця множин – це дуже хитра, коварна та доступна операція. Вона має багато властивостей, що не притаманні відніманням чисел. Треба пам'ятати зараз. Операція симетрична різниця. Я англійською писати не буду, воно симетрик серф. Значить, множина, яка там серф, є симетричною різницею двох множин. Якщо вона складається з елементів, які належать рівно одній з цих двох множин. І тут я спочатку напишу її неявне визначення, а потім формульне визначення. Тобто це всі елементи, які належать множині А і при цьому не належать множині Б, або належать множині B і при цьому не належать множині A. Тобто елемент X належить лише одній множині або A, або B, але не одночасно не одному.
Как буде виглядати малюнок? Два. Ну, це всі елементи множини А, які не належать множині Б, та всі елементи множини Б, які не належать множині А. Це два наприклад місяці. Ось. Тепер скажіть мені, що це нам нагадує? Це визначення різниці двох множин. А що це нам нагадує? Визначення різниці двох множин. Тому я можу сказати, що це є множина А без Б. Це є множина Б без А. І що ми з ними робимо? Об'єднуємо, тому що тут стоїть логічне А. Тепер подивіться на цю картину. Чи можете якось інакше представити симетричну різницю? Ну дивіться, ось це, ось це. Так. Так само ми можемо сказати, що мені потрібно взяти об'єднання двох множин і відняти від нього передок цих двох множин. І от, мабуть, наступного разу ми будемо вчитися, як виводити всі тотожні перетворення. Рівності формул, що визначення операції не більше. Так, все зрозуміло? Остання операція. Її називають просто доповненням. Але насправді воно формулюється як доповнення до універсуму. Ну, ми вводили універсум як множину, яка містить всі елементи. Так? Тому я кажу, що доповненням множини А є така множина, яка складається з усіх елементів, які не належать множині А. Ну, звісно, щоб побудувати таке доповнення, нам потрібно знати, звідкіля брати усі елементи. Якщо ви подивитесь на ці картинки, то бачите, я це все малюю в якомусь прямокутничку. Оце і є універсум. А місце за пределами університету? Ні. І єдине, що мене зупиняє, це те, що, як ми зараз доведемо, університет не існує. Але я поясню, як ми з цим будемо боротися. Якщо це в мене множина А, то ось це все, це множина не А. А ось цей прямокутничок, це насправді є універсум. Це множина всіх об'єктів, які ми розглядали. Добре. Зрозуміло? Ну, знову таки. Ми це будемо ще розглядати. А зараз чому універсуму не існує? Ну, як я казав, ми визначили множину інтуїтивно. Нам здається, що ну, всім зрозуміло, що таке множина. Так само, як всім зрозуміло, що таке крапка, що таке пряма, що таке площина. Хоча насправді ну, вся матика Євкліда, вона не визначає це поняття. Вони беруться як категоріальні. Так от, був такий собі Бертран Рассел, відомий математик, філософ і зелений товстющий троляк. Тобто він відомий тим, що він будував контрприклади для багатьох таких інтуїтивних конструкцій. От зараз ми його розглянемо, це приклад. Значить, дивіться. А. Множина універсум. У нас за визначенням це множина, яка містить абсолютно всі об'єкти, які ми можемо уявити.
зокрема, вона повинна містити сама себе, якості елементу. Чому? Тому що універсум — це об'єкт, який ми уявляємо, тому він повинен бути елементом самого себе. Я підкреслюю, це саме належність. Це означає, що серед елементів множини U є множина U. І от зараз ми сформулюємо. Парадокс Бертрана, більш відомий як парадокс Перукаря. На русском парадокс Брадобрія. Дивіться. У нас є множини, які містять себе в якості елементу, і є множини, які не містять себе в якості елементу. Так? Тобто, скажімо, універсум містить себе в якості елементу, а порожня множина не містить. Бо порожня множина не містить нічого. Тому давайте розглянемо множину Y, яка складається з усіх таких множин X, які не є власними елементами. Я можу це зробити? Можу. Інтуїтивне визначення множини не заперечує мені цього. Так. А чи належить множина Y сама собі? Ну ще раз, за визначенням множина Y складається з усіх таких множин, які містять себе в якості елементу. Так? Ми припустимо, що множина Y належить множині Y. Так? Але за визначенням Y як елемент множини Y не повинен містити себе в якості елементу. Ну тоді, значить, Y не належить собі як елемент. Але за визначенням множина Y складається з усіх множин, що не містять себе в якості елементу. Тобто виходить, що якщо Y належить собі, то вона не повинна належати собі. А якщо вона не належить собі, то вона повинна належати собі. Замкнене коло. Тому це називається парадокс. Ну, парадокс Перукаря, він формувався так, так, що Перукар стриже лише тих людей, які не стригуть себе самі. Ну, хто стриже Перукаря? От, ну, може на Х не стриже себе сама. Ну, питання, чи стриже Перукар сам себе? Ну, якщо він стриже, то він стриже не лише. Ну, чим це коло починає так розкручуватися. Ось. Що ми бачимо? Ну, що якщо ми залишаємось працювати із інтуїтивним визначенням множини, то ми дозволяємо собі існування об'єктів, яких не може існувати. Тобто об'єкти, які містять протиріччя у своїй власній структурі. Для математиків це не пропустимо. Бертран був не перший, хто звернув увагу на те, що Кантерова теорія, вона неформальна. Там до нього ще був Бродліфорті і ще там декілька людей. Ось, але після парадокса Бертрана вже стало ясно, що треба з ним щось робити. І математики поступили так, як вони завжди поступають. Вони ввели аксіомат. Тобто, сучасна теорія множин, вона не оперує інтуїтивним розумінням множини. В неї є аксіоми, які чітко задають, що може бути множиною, а що не може бути множиною. Таких аксіоматик є декілька. Ну, найбільш відома це... Аксіоматика Цермало-Френкеля, іноді тут ще дописують фон Неймана, відомого. Людина, яка зробила кібернетику. Ось. І, власне, оці аксіоми, там 10 аксіом, оці аксіоматиці, в інших аксіоматиках, там в іншому, там описується правило, що ми вважаємо множиною, що ми не вважаємо множиною. Дуже чіткі, конкретні, прості правила. І потім з цього вже робляться висновки, що можна робити з множинами, що не можна робити з множинами. Зокрема, з усіх оцих аксіоматик випливає, що універсальної множини не існує. Тобто, взагалі не може існувати множини, яка містить всі об'єкти. Ну, як ми побачимо
мабуть, через лекцію. Якщо я буду розглядати множину всіх підмножин, то вона завжди буде більша за вихідну множину. Тобто оце побудова цих надмножин, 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 її не можна ніколи зупинити. Але наша задача зараз – це взагалі створити певне розуміння теорії множин. Тому ми не будемо занурюватися в аксіоматику, ми надалі будемо користуватися індуктивно визначеними множини, але ми будемо завжди пам'ятати, що насправді там все дуже інакше. І будемо вважати, що в нас не буде виникати протиріч. Насправді, коли ми, ну, прикладні математики, працюють з прикладними питаннями, то в них питаннях таких парадоксів зазвичай не виникає. Там все дуже конкретно, все чітко, все можна подивитися. Ось.